Відставка генерала Валерія Залужного, який з перших днів війни очолював нашу оборону і армію, не стала неочікуваною. Про її можливість говорили останні тижні, ледь не щодня. Причини називали різні, протиріччя у військово-політичній вертикалі, необхідність модернізувати армію, ситуація на фронті, через яку, власне, і виникла потреба суттєво оновити керівництво. Говорили і коментували не лише в Україні, а й за океаном. Навіть висловлювали своє ставлення до цього. Про генерала Залужного і про те, що передувало рішенню президента у нашому матеріалі. Гордий за кожного, хто сьогодні перебуває в лавах Збройних сил України. Головнокомандувач, який не відсиджувався у кабінетах, а по-справжньому воював. У 2014-му, коли розпочалася російсько-українська війна, Валерія Залужного призначили заступником командира сектору С. Це угруповання діяло у північних районах Донецької області та західних районах Луганської області. За 3 роки Залужний став першим заступником командира військ оперативного командування «Захід», а згодом першим заступником командувача об'єднаних сил. Ще за рік обійняв посаду командувача оперативного командування «Північ». 27 липня 2021 року наказом президента України Володимира Зеленського Валерія Залужного призначено головнокомандувачем ЗСУ. Армія рухалася в правильному напрямку. Можливо, вона мала швидше рухатися, але були, на жаль, такі причини, що не давали вам цієї можливості. Вважаю за честь подальшу нашу службу оправдати, перш за все, вашу довіру. Розповідаючи про свої пріоритети на посаді, головнокомандувач акцентував увагу на реформуванні Збройних сил України відповідно до стандартів НАТО. Під час повномасштабної війни ЗСУ за командування Залужного звільнені від ворога Київщина, Чернігівщина, Сумщина, частина Харківщини та Херсонщини. Після спроби контрнаступу, яка не дала очікуваних результатів, у статті виданню «The Economist» Валерій Залужний заявив: «Українській армії потрібні новий план дій і посилення допомоги від партнерів. Ми повинні використовувати силу, закладену в нових технологіях», наголосив генерал. А днями на офіційному сайті Збройних сил України вийшла стаття авторства Залужного, де він окреслив плани на поточний рік. І тут знову про забезпечення сил оборони високотехнологічними засобами та впровадження нової філософії підготовки та ведення воєнних дій. У нас були досить амбітні цілі і в 23-му році. Я хочу сказати, що я не розочарувався тим, скажімо так, рівнем забезпечення, який був саме в 23-му році. Так, він, звісно, був неповний, але, принаймні, дозволив нам досить впевнено вести бойові дії. Інформацію про конфлікт Банкової з Залужним українські та світові ЗМІ смакують уже не один місяць. Тиждень тому ці чутки стали підігрівати політики. Втім, тоді інформацію спростував прес-секретар Володимира Зеленського. Та згодом журналісти газети The New York Times, посилаючись на власні джерела, написали, мовляв, український уряд просто відтермінував звільнення. Днями на ймовірну заміну головкома в інтерв'ю італійському телеканалу «Рей» вперше натякнув і сам Володимир Зеленський. Коли ми говоримо про перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження тих чи інших керівників держави, а не тільки одного чи іншого сектору. Я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі в цьому. Тому що не можна сказати, ось одна людина, ви замінили і все, поїхало. Ні. Ні. Це серйозна машина. І вона залежить від багатьох процесів. І якщо ми хочемо перемогти, ми всі повинні бути лідерами перемоги. Видання The Washington Post писало, Україна проінформувала США про звільнення Залужного. А згодом помічник президента США з нацбезпеки Джейк Саліван заявив, що Білий Дім не втручатиметься у рішення української влади. Михайло Манлюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.